Це відкритий складський майданчик в тилу причалу номер 12 Миколаївського морського порту. Саме на цьому причалі вивантажували аміачну селітру. Наразі ніяких залишків тут немає. Груз, який поступив в Миколаївський морський порт. Вантаж з селітрою на теплоході «Тузла» прийшов до Миколаївського морського порту у вересні 2018 року. 18 вересня 2018 року теплохід «Тузла» прийшов з вантажем з аміачною селітрою в бігбегах з порту Поті, Грузія. У період з 19 по 21 вересня він був вивантажений на склад причалу номер 12 силами приватної компанії. Вивантажили тоді близько 4200 тонн. У вересні почалась його переробка і в кінці першого кварталу 2019 року вантаж повністю пішов з порту. На даний момент залишків цього вантажу в порту немає. На питання журналістів, на якій підставі селітру відвантажували, якщо суд наклав на нього арешт, Сергій Постовий сказав, адміністрація морських портів України не займалася відвантаженням. Адміністрація морських портів не здійснює жодної діяльності з вантажами. Це не входить у функції морської адміністрації. Ми не є суб'єктом господарювання. І якщо СБУ накладало арешт, нам ці документи не надавалися. Нас можуть проінформувати з якихось окремих питань. Але з даного питання, наскільки я знаю, ніякої інформації не надходило. Світлана Бешевець, головна спеціалістка Державної екологічної інспекції у Миколаївській області, говорить, інформацію, що в Миколаївському морпорту нібито зберігається аміачна селітра, дізналася від ЗМІ. Відразу надіслали інформаційний запит. Сьогодні інспекцію надіслано запит до Миколаївської філії адміністрації морських портів з питання з'ясування цього питання. Та ми просили надати відповідь, чи дійсно зберігається селітра на території Миколаївського морського порту, який її об'єм, хто є власником цього вантажу. Срок надачі інформації 10 серпня 2020 року. На даний час відповідь ще не надійшла. Нам вдалося з'ясувати, що замовником виступила фірма-товариство з обмеженою відповідальності «Алет Трейдінг», керівником якого є Сергій Вітохін. Зв'язатися з ним не вдалося. Зазначимо, у 2018 році до Миколаївського морського торгового порту прийшло судно з простроченою селітрою. Стосовно цього відкрито кримінальне провадження, в рамках якого слідчими Служби безпеки України встановлено. 18 вересня 2018 року в пункті пропуску через державний кордон України Миколаївський морський торговельний порт було оформлено прибуття судна «Тузла» із вантажем «Селітра аміачна» кількістю 3200 тонн. Відправник товару «Казахстан» після переміщення залізничним транспортом був завантажений на судно в порту Поті, Грузія. Далі слідчі органи проводили огляд товару, під час якого виявлено брезентові мішки типу «бігбег» з сипучою речовиною у формі кульок білої форми, яка відповідно до інформації, що міститься на пакувальній тарі, є селітрою аміачною. Станом на січень 2019 року заарештовані 3200 тонн селітри перебували на тому ж 12-му причалі. А у лютому 2019 року суд відмовив у знятті арешту на майно. Інших рішень суду, де б йшлося про заарештовану селітру, в єдиному реєстрі судових рішень немає. Тетяна, представниця центрального апарату СБУ, сказала, вони не є розпорядниками інформації, в зв'язку з чим порекомендувала звернутися з інформаційним запитом. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.